У Мукачівському районі вже втретє за півроку отримали гуманітарну допомогу від благодійної організації «Від чехів». Цей гуманітарний груз розрахований для соціальних, медичних, освітніх закладів району. Через те, що Україна не є у шенгенському просторі, складно оформляти вантажі через бюрократичні процедури. У зв'язку з тим, що Закарпаття входило до складу Чехословацької республіки за часів Масарика, воно на особливому місці у Чехії. Саме тому тут реалізовують різні проекти. Тут зростають чудові діти та жителі, і ми бачимо, що тут люди потребують допомоги. Цього разу благодійна організація передала речі для шкіл, лікарень та військових шпиталів. Це пожертви фізичних осіб, а також фірм, які надали речі для гуманітарної допомоги. Ми з радістю їздимо на Закарпаття. Знаємо, що допомога людям зараз потрібна. Тепер ми привезли ліжка для військового шпиталю, парти для учнів, канцелярські товари та ліжка для лікарні Великого Березного. Продовжувати співпрацю з благодійною організацією планують і надалі.